У центрі Львова стало на одного мешканця більше. Відтепер міські леви оберігатимуть геномика. Бронзову статуетку перевезли із Вроцлава. Там ці істоти є символічними. Встановили подарунок біля каплиці Богімів. Зазначу, що такі геномики за останні 10 років оселилися вже у кількасот містах світу. Цікавим є те, що у 1611 році саме майстер із Вроцлава Ганус Шольц змайстрував левів біля каплиці Богімів, де відтепер буде жити і гномик. Це є приклад того, що міграція відбувається в дві сторони. Багато громадян України проживає у місті Вроцлав і почуваються як вдома. З цієї причини я дуже щасливий. А цей гном вибрав протилежний напрямок і помандрував із Вроцлава до Львова, де теж почувається як вдома.